дочірнього предприятия Рутекскіран. Знаходиться поселок Зеленопілля Бахмутського району Донецької області. Тут добувається глина. От. Це українська територія. Загрузка в ЖД вагони проходить на складі готової продукції. Воно пишеться. І потім транспортується по залізній дорозі. Значить, кінечний пункт назначення – це станція Жовтнева, Одеська залізна дорога. Скажіть, будь ласка, для чого використовується ця глина? Ця глина використовується для керамічних ізделій. На яких підприємствах? На підприємствах ті, які можуть виготовляти цю продукцію. Які саме? Ну, раніше це в Слов'янську було підприємство, зараз нас закупають італійці цю глину. От. Тобі ж ця глина використовується там, де ізготовлюється плітка, кераміка, от, унітази і всі інші керамічні ізделія. Скажіть, будь ласка, видобуває цю глину приватне підприємство чи державне? Цю глину добувається приватним підприємством. Просіз налоги, куди платяться налоги? Налоги платяться всі в Бахмутський район. Бахмутський район, оскільки знаходиться на території Бахмутського району. От. Всі в Україну. Всі 100%. Ну, щоб вам було відомо, що где-то налоги серйозні. Це кілька мільйонів гривень в році. Скажіть, будь ласка, у вас є ліцензії на добування надр землі вашої компанії? Як називається ваша компанія? Де зареєстрована ця компанія? Звісно. Значить, всі дозвільні документи, які необхідні для производства добычі глини, у нас имеются. Проверяються компетентними органами, і кожен год для того, щоб почати роботу, є план на следующий год, который утверждается инспекцией. Эти документы проверяются, и здесь не может даже и быть речи о том, что если нет документов, чтобы добывалась эта глина. Они есть у нас в наличии, если необходимо, я вам покажу. Зарегистрированное предприятие поселок Зеленополье, Бахмутский район, Донецкой области. И сними интервью местных активистов и по поводу решения. Скажите, пожалуйста, вчера на громадской раді в Бахмуті были представники предприятия по вибутку цієї глини. И поднималось питання щодо розблокування залізної дороги, щоб ви могли вивозити з даного кар'єру цю глину. Скажіть, будь ласка, яким чином ви домовились з блокадниками громадської ради, як ви до конструктиву дійшли? Значить, да, вчора ми присутствовали на громадській раді вместе з блокируючими організаціями. Вот. Значить, було єдиногласно підтверджено мнение о том, чтобы разрешить транспортировку глины отсюда со станции Курдюмовка по территории Украины. Значит, поэтому мы и здесь находимся, ради того, чтобы убедиться в том, что эта глина добывается на территории Украины и транспортируется на территории Украины. Але ж ви ж все ж таки не дали відповідь на питання, яким чином ви домовились про конструктив з блокадниками. Що за, ну,
думка блокадники, ваша думка. И мнение блокадников, и мнение общественной организации, и наше мнение, и не только наше, но всех тех работников предприятия мнение однозначно, чтобы дать возможность работать предприятию, надо разрешить проезд вагонов с погруженной глиной по железнодорожным путям. Потому что это Украина, платятся налоги в Украину, и от этого только выигрывает население Украины и полностью государство. Поэтому мы решили сегодня приехать все вместе на место добычи глины, посмотреть склад готовой продукции, посмотреть на те вагоны по станции Курдюмовка, которые сосредоточены, и принять окончательное решение. Тобто, з ваших слів, рішення ще не прийнято? Рішення буде прийнято після того, як ця комісія, яка тут знаходиться, зосередоточиться або посмотрить всі ці об'єкти, і направиться на блокпост, де буде прийнято окончательне рішення. Тобто, компроміс можливий? Компроміс практично знайден. Но для того, чтобы убедиться и убедилась та общественность, которая не присутствует здесь, и, возможно, какие-то, чтобы не было провокаций со стороны непонимающих людей, которые не понимают, что такое карьер, что такое добыча глины, что такое транспортировка глины. Вот. Поэтому мы решили сюда приехать и убедиться в этом. Я бачу, тут є представники громадської ради зараз. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо розблокування даного кар'єру і вивіз даної глини на підприємства, які її використовують? Вчора состоялось круглий стіл засідання общественности вместе с протестующими. Громадськості міста, представителі обласної ради громадської. І, що я вам скажу, люди, от вони люди, тобто сприймається це, я не скажу, що є такий негатив страшенний, людям треба говорити і ще раз розказувати і бесідувати. Протестуючі не тільки пішли, а й підтримали наше обращення о тому, що необхідно пропускати нашу глину, добуваючуся в Україні, находящуюся у нас на території, бюджет, який поповнює предприятие налогами наших граждан. І протестуючі пішли нам на уступки, вместе з руководством кар'єра, знайшли консенсус, договорились. Ну, щоб не було ніяких недомолвок і недопонимання, мы этот негатив и недоверие сломали, показали, что вместе выехали с протестующими, с общественностью города, с руководством карьера. Покажем, где от начала, от и до, как это все будет проходить, эти вагоны, сам процесс. Я думаю, что это конструктив, и люди должны понять, что здесь, еще раз хочу сказать, угрозы данной ситуации людям, нашим жителям не несут. И мы стоим за то, чтобы город жил, работал, спокойно было все. Я думаю, что это все будет так. Вы, как представник блокады, не вважаете, что будут манипуляции, что вы за гроши пропускаете данные вагоны? Как, если будут такие манипуляции, яка ваша відповідь буде? Процеси такі відбуваються і взагалі нас постійно намагаються обливати брудом, але ми показуємо свою відкритість, свою здатність до діалогу і до консенсусу. Наше принципове завдання не принести вред нашій країні, нашій державі, а унеможливити самі процеси торгівлі з окупованими територіями ЛНР і ДНР. Всі процеси, що відбуваються на території країни, повинні приносити користь нашій державі і повинні приносити користь громадянам України. Тому ми вважаємо, що ми повинні проконтролювати всі ці процеси, проконтролювати процес загрузки, проконтролювати процес транспортування
І дай Бог, нам Бог допомагає. Ми вважаємо, що люди побачать, що блокада не несе загрози ані містянам, ані загалом всій Україні, а приносить тільки користь. Скажіть, будь ласка, чи є таке рішення штабу блокади розблокувати дану колію та вивозити дану глину залізною дорогою? Так, точно. Я отримав від штабу блокади указівку все перевірити, упевнитись, проконтролювати всі процеси і дати можливість на територію України доправити ці ресурси. Яким чином ви будете контролювати вивіз даної глини з даного кар'єру? Ми залучаємо громадськість до цього процесу. Ми особисто будемо впевнюватись в загрузці і в транспортуванні на територію України. Тобто ви будете супроводжувати? Так, точно.